Як свідчить спостереження правоохоронців, крадії спершу входять у довіру чи власників квартир, чи їхніх сусідів під виглядом працівників комунальних або ж соціальних служб. Розвідують, коли господарів не буде вдома, ну а далі за продуманою технологією взламують замок і до справи. Професіоналам обчистити середню статистичну квартиру можна і за кілька хвилин. Зловмисники проникають до помешкань різноманітними способами. У більшості випадків напередодні скоєння крадіжок злодії розвідують у сусідів чи у самих потерпілих їх соціальний статус і чи мають вони певні кошти. Здебільшого проникають зловмисники до помешкань через вікна або зламавши замок дверей. Початку року у Рівному обікрали 80 квартир, усього по області майже 140. Половину із них правоохоронці розкрили. Обкрадають злодії, будинки. Злочинів такого характеру у міліції зареєстровано 228. Найбільше крадії дошкуляли мешканцям Рівненського, Дубенського, Сарненського, Костопільського, Корецького, Млинівського та Здолбунівського районів. Половина із них також розкрита.